Привіт! З вами Олександр, компанія «Світ замків». Сьогодні ми розпакуємо серцевину моделі 164 BNE турецької компанії «Calle Kilit». Знаходиться серцевина в такій помаранчевій упаковці. Відкриємо і подивимося, що всередині. Сама серцевина «Calle 164 BNE» – модель, в якій з обох сторін вставляється ключ. В комплекті 5 ключів. Такої форми сам ключ. Також в комплекті гвинт діаметром 5 мм для фіксації серцевини в замку. А так виглядає серцевина з воротком. Зручно закривати зсередини. Корпус серцевини може бути в двох кольорах. Латунь і нікель-сатин. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал та дивіться інші корисні відео.